Працював чи ні Покровськ над тим, аби об'єднатися з перспективними громадами, невідомо. Зато зрозуміло, що у районі провели в цьому напрямку колосальну роботу. До губернатора звернулися сільські ради, і як наслідок, початковий план створення у регіоні трьох об'єднаних територіальних громад радикально змінений. По нашей просьбе, скажем, инициативе внести изменения в перспективный план, который разработал кабинет министров, в котором предусматривалось 4 громады, абсолютно из, скажем, городских. Мы предлагали в этот перспективный план внести изменения и сделать 2 сельские громады. Зараз влада району звернулася до громади селища Шевченко з пропозицією об'єднатися з однією з 2 громад, на які планують поділити район. Паралельно Новоекономічне пропонує Роденському об'єднатися в одне ціле. Тобто децентралізація, яку пропонують в районі, передбачає утворення 2 територіальних громад, в які не війдуть ні Мирноград, ні Покровськ. Новоекономічне входить і Гродовка, ну, теоретически пока. И Гродовка, и Ульяновка, и Ивановка, и Родинская, там, допустим, и все, ну, предложения. И, ну, скажем, Троицкая, так условно, которая так сейчас пока называется, то же самое, там, предложение поселку Шевченко, туда входит, должно войти теоретически, от Сергеевки до Красного и Срібного. А ось влада Покровська мріє про іншу схему адмінреформи. На думку Руслана Трибушкіна, об'єднання виключно Покровська, Мирнограду і села Рівне – не найкращий варіант. Бо всі великі вугільні підприємства залишаться на території 2 громад району. А для 130 тисяч міських жителів буде бюджет на рівні 17 мільйонів гривень на рік. Ми розуміємо, що нам потрібно від 30 до 50 мільйонів. Примерно, для того, чтобы в течение 5 лет навести порядок. Нам предлагают 17. Все остальное даже вот просто не рассматривается. Но мы понимаем, что в вновь созданных громадах у них будет бюджет с сельскими жителями по 10-15, там, по 20 тысяч населения, по 100 миллионов. То есть условно, то есть Краснолиманская и Покровская. Анатолій Шишко зовсім не бачить проблем для міських громад після децентралізації. Він не вважає, що відсутність великих підприємств на території загрожує погіршенням рівня життя її громадян. На його думку, не буде вже такого керівника, яким є очільник зараз. Це буде найнятий менеджер, який тільки управлятиме побажаннями. Всі фінансові операції проходитимуть через систему ProZorro. При цьому бюджетний кодекс забезпечить рівний розподіл коштів. Речь идет о том, что бюджетный, кроме того, что будут громады работать, работает бюджетный кодекс, мы живем в государстве, в унитарном государстве, никаких, скажем, перекосов в этом направлении бюджетный кодекс не допускает. Если в громаде, хоть все, пусть в одну громаду, там все предприятия, шахты, все остальное, вот есть там, условно, там 15-20 тысяч населения, на эти 15-20 тысяч населения будет для, скажем так, нормальной работы этой громады, будут деньги оставаться, все остальное изыматься и будет направляться туда, где не хватает денег. Анатолій Шишко переконаний, що міські блага потрібно створювати на території району. А ось Руслан Трибушкін вважає, що логічніше об'єднатися цій частині Донбасу в одну потужну громаду з гарним бюджетом і великими перспективами на розвиток. В моем понимании, что оправданная громада – это все города и весь район в одну единую громаду сбалансировали, определились, поставили приоритеты. Все, что здесь есть, оно остается здесь в громаде. И выстроить план развития на 5 лет. Дороги, освещение, тепломодернизация, детские сады, школы, спорт и так далее, культура. Те вопросы, которые говорит Павел Иванович Брискин. І Анатолій Шишко, і Руслан Трибушкін переконані в тому, що люди в містах і районі налякані майбутніми змінами. І ніхто точно не знає, яким буде кінцевий результат децентралізації. Але відомо одне – якщо на місцях не дійдуть спільної думки, Верховна Рада затвердить той проєкт, який подасть губернатор.